Окреме питання – це автономна робота лікарень, зокрема по електропостачанню. Хочу сказати, що навіть попередній період осінньо-зимового минулої тяжкої осені і зими жоден пацієнт від відключення світла не постраждав. Тобто система охорони здоров'я повністю пройшла всі блекаути без проблем для надання медичної допомоги. Приходилось дооперовувати в певних випадках і без світла, але на ці випадки ми жорстко реагували і постачали електрогенератори, чи дизельні, чи бензинові. Сьогодні всі заклади забезпечені. Критична потреба повністю закрита. Зараз ми довозимо генератори з різних джерел закупівлі, це і Світовий банк, і донорські кошти, і ЮНІСЕФ, і підтримка Південної Кореї для того, щоб позакривати вже некритичну потребу.